Є вже реакція генконсула Польщі у Львові на те, що відбувається на кордоні з Україною. Нагадаю вам, що там псевдофермери в своїй переважній більшості блокують шляхи транспортування нашого зерна, нашого збіжжя не в Польщу, а в інші країни, серед яких Німеччина і країни Балтії, Польща, Латвія, Литва, Естонія. Нагадаю вам, що там виходили люди, на тракторах виїздили з плакатами, що Путін наведе порядок в Україні. Так от, знову ж таки скажу, що це представники так званої напрямку конфедерати, з яких в Польщі абсолютно ніхто не підтримує. Це показали вибори до Сейму, де ця от політична сила набрала всього-навсього 1,6%. Так от, генконсулка Польщі у Львові вибачилася перед українцями за дії поляків на кордоні та наголосила, що її заява стосується не вимог страйкуючих, а саме форми протесту. Цитуємо. «Я думала, що так ганебно поводяться лише росіяни. Не вірю, що це поляки. Справжній поляк ніколи не вдарить ножем у спину сусідньому народу, який воює за свою волю», написала Еліза Дзвонкевич. Нагадаю, це є генконсул Польщі у Львові. Ну і справді, так, що ми демократичні країни, які несемо демократичні цінності. Ми не Росія диктаторська. В нас на протест має будь-хто і будь-коли. Ну, звичайно, не коли немає військового стану. Але ми прекрасно розуміємо, що от, власне, форма протесту, вона є неприйнятною, ту, яку використовують певні представники Польщі. Так? Кілька поляків, які от чинили ці дійства. Але от треба розуміти, що це впливає на Україну і на україно-польські відносини. І найбільше це, очевидно, найбільше на руку це Росії і російській пропаганді. Тому що ви уявляєте, так, що зараз відбувається в російських пабліках. От один якийсь поляк собі, який проплачений, виїхав на тракторі, вчепив цей ганебний банер, а всі телеграм-пабліки, вся пропаганда Росії, Скабєєв, Попові, Соловйові, це от все... оця от пропаганда, вони це використовують, демонструють, що от, мовляв, поляки кажуть, що в Україні нацисти. А згадаємо пропаганду на початку повномасштабного вторгнення. Дуже популярною тезою в Росії було те, що поляки мають план захоплення західної частини України. Ви ж пригадуєте, так, що йти на Львів і на інші області. Ну от так працює ця от пропаганда Росії, куди вона вкидає величезну кількість мільярдів.